Мама сказала, вырастешь, переедешь, будешь заводить кого хочешь. У меня раньше были. У меня был один котик, потом второй котик. Котиков люблю очень. Здесь есть спокій. І це дуже, дуже гарна реабілітація від цієї війни. Доброго дня, мене звати Карина, мені 17 років. Я з міста Новогродівка, навчаюся у 11 класі. Зараз я навчаюся на дистанційній освіті. Планую здати НМТ і переїхати в Київ, поступити в університет на юриста. Про табір в гала-готелі у місті Кам'янець-Подільську я дізналася від школи. Табір мені дуже тут подобається. Мені подобаються екскурсії якісь десь. Тут немає цих гучних вибухів, від котрих ти просинаєшся вночі і не знаєш, що тобі робити. Коли я приїхала сюди, і починались повітряні тривоги, нас усіх збирали, ми всі прокидалися, неважно, котрий був час, ми прокинались і йшли у бомбосховище, у підвал. Ну, навіть там мені було весело, ми слухали музику, ми спілкувалися, ми грали в якісь ігри. Тобто час проводили дуже добре. Ну, не було відчуття якоїсь дуже сильної паніки. Паніка була лише тоді, коли дізнавалась про своє місце, що там якісь прильоти чи ще щось. Дуже було страшно за родичів. І тут набагато спокійніше. Гарні психологи вміють знаходити підхід до дітей, спілкуватися на рівних. Ще є індивідуальні зустрічі, вони мені теж допомогли. Я дуже люблю животних, тваринок, котиків. Котики – це саме найкраще, що може бути. Вони всі пухнасті, мурчасті. Спати з ними, погладити, вони мурчать тобі на вушко, гріють тобі. Ну, хотілося б, щоб мої друзі повернулися з-за кордону. Я їх побачила, бо не бачила їх вже більш ніж 2 роки. Дуже вдячна гала-готелю за те, що він з'явився цей проект «Дітям війни», за те, що діти виїжджають, бачать природу, бачать екскурсію, займаються на тренінгах рукоділлям. Вони здесь є спокій, і це дуже, дуже гарна реабілітація від цієї війни.